Загорілося перекриття будівлі Віварію Хмельницької регіональної лабораторії Держпродспоживслужби, що в обласному центрі. Вогонь охопив площу в 250 квадратних метрів. Через те, що приміщення із дерев'яним перекриттям, існувала загроза швидкого поширення вогню приміщеннями та загибелі лабораторних тварин. Рятувальники евакуювали всіх мешканців Віварію і не дали знищити всю будівлю. До місця виклику негайно були направлені підрозділи першого державного пожежно-рятувального загону. Прибувши до місця виклику, силами чергових карулів подано хвилину гасіння, і пожежа була ліквідована в тих обсягах, які вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Всього до ліквідації пожежі було залучено 6 пожежно-рятувальних автомобілів та 25 чоловік особового складу. Обійшлося без жертв. ДСНСники встановлюють причини загорання і обсяги матеріальних збитків.